Усім салют! Розпочинаємо проходження трилогії Сталкера. Сьогодні ми стартуємо з усім відомої української топ-хоррор-стрілялки 2007 року, а саме «Тінь Чорнобиля». Ближче давно мене з цією грою познайомив мій друг дитинства, і з цього моменту я в неї влюбився. Це був той час, коли ти просто приходиш до свого друга і спостерігаєш за тим, як він її проходить. А потім минають роки, і ось ти вже сам вперше на своєму старенькому комп'ютері зі своєю історією намагаєшся пройти ту саму забавку. Настав момент, коли я хочу поділитися з вами своїм баченням на цю гру та своєю історією, як воно вкотре проходити сталкер та вже на складності майстер. Ну і як без істинної кінцівки цієї історії вона теж буде присутня. Одразу хочу попросити вас поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Та ще я проводжу стріми на Твічі. Як тільки вийде другий сталкер, я одразу ж буду його стрімити. То щоб не пропустити, переходьте туди та фоловтесь. Я буду радий бачити вас там. Ну що ж, всім бажаю гарного перегляду, насолоджуйтесь шедевром. Це ще живий. Щасливець. Українська звучить. Хоча, хто зна, що для тебе краще? Це факт. Подивимось, що Сидорович за тебе відвалить. Так би проїхався собі. Лежав на травичці. Закінчився. А так треба до якогось Сидоровича йти. Що ти притяг? Тіло! З вантажівки смерті! У нього мітка! Правила знаєш? Викинь його! Але ж він живий! Брешеш! Не може бути! Хай мене зона ковтне, якщо брешу! Давай його сюди! Вихти стрільця. За цю чухню я дам тобі... А нічого ти не даш, бо то ж він його забере просто. Сталкер. Опа, все прийшло нарешті. Катсценка. От що, мічений, я тебе врятував, ага. І гречного дядька тут розігрувати не буду. Виконаєш для мене пару завдань. Вважай, розрахувався. До того ж подивимося, як швидко в тебе макітра після амнезії прочухається. А по твоїй темі спробую дізнатись. Біс його знає, якого тобі цей стрілець здався. Але я в чужі справи не лізу. Хочеш убити? Значить, є за що. Ну, чого стовбичиш? Підходь, не кусайся.
Та і так біля тебе вже стоїть. Вибирай, як ми з тобою вчинимо. Або я тобі зараз мізки вправлятиму, як зазвичай з новичками роблю. Або ж розмовлятиму, як з досвідченим сталкером. Отримуй завдання і вперед. Враховуючи, що ми граємо на мастері, то, звичайно, давай якісь засвідчення. Є справа, Мічен. Треба знайти сталкера на ім'я Спритник. У нього була важлива інформація для мене. Він зник десь поблизу мост. Його треба знайти... Живого чи мертвого мені байдуже. Та забрати інформацію. Сходи до Вовка, він тут у місцевому таборі. Розпитай його, може він знає, де той Спритник може бути. Продовжуй. За це і все поки що. Принесеш мені флешку і вважатиму, що частково за свій порятунок ти розплатився. Добре, я спробую. Звичайно, я не маю ні за що вдало тобі полювання, сталкере. Він навіть нічого не дав, здається, куртку цю. Але не суть важливо. Щось сказали робити. Підходь, поспілкуємося. У голові не вкладається. Подожди, щоб будь ласка. Щоб за межами зони ніхто не знав про те, що тут насправді відбувається. Збираємось ніштячок. Змова... Давно не чулись. А, стоп, ні, ножик треба. Привіт, навіщо прийшов? Привіт, так, мені потрібен Спритник. Підкажеш, де його знайти? Зі Спритником кепсько. Тут неподалік на його групу бандити напали і забрали шустро із собою. Він тільки встиг, що сос скинути. Його напарники, схоже, накрилися. Хлопці повідомили, що бандюки зараз у старому АТП. Що за дрова? Ви своїх із полону не визволяєте? Якось не по-дружньому. Чи боїтесь? Ед, врізати б тобі по пиці, але користі не буде. Не так усе просто. Людей у мене мало, та й не люди, суцільні новачки. Не можу я ризикувати. Якщо ми цей табір втратимо, усім нормальним сталкерам буде зле. А ти сам що? Якщо не боїшся, від допомоги не відмовлюсь. Чого засумували? То як, допоможеш з бандюками розібратись? Пропонуєш мені самому? Та ні, так нічого в тебе не вийде. Розвідники моєї бійці, що треба. Зараз вони саме тих ворогів. Ой, виродків, по суті. Разом ви, в принципі, маєте непогані шанси. Ну то що, чи боїшся? Ну і да, звичайно, спробую. Все, дякую мені за... Люди, я до вас посилаю хлопця. Ножика дали. Дійте за обставинами. Всьому дякую. Якщо буде потрібно, атакуйте. Прийом. Добре, Вовче. Давай, я зустрів. Тільки нехай не займається. Зараз броню заберем. І в інших місцях. Ай. Ні. Тільки не кажіть, що повний рестарт. Віддайте мені мій без. Це без комп'єза я не буду це грати. Получити просто так на халяву на початку гри. З яких досить багато користі. Я вже тут засилююся. Ось все. Тепер у нас є костюмчик найманця. Трошки не найманець, але в тому одязі можемо побігати. Так, артефакт. Десь тут ще є пушонок. Або в цих ящиках. Два пункта, здається. Наверху мені здається, що щось є. Але сюди запригнути, хрен запригнеш. Оп. І тут, здається, в ящику щось має лежати файне. Ще один патрони і ще один артефакт. Вже вроді так непогано назбираються речей. Допройдемо всі будиночки і побіжимо робити завдання. Ствол униз. Поїхав додому, значить. Ш, у мене не ствол. Їда. Ще щось теж їда здається. Не суть важливо, але. Йдемо. Відкриті зразу всі тайники. Течка і тут горілочка. Сюди. Все, можна йти. А, ні, стоп. Швидко зброю сховав. Одна місцина. Одна місцина з артефактом. Зараз ми будемо шоу споглядати. Уяви, наступного разу на її місці можеш бути ти. Значить, біля аномалій будь якомога уважніший. Ага.
чуєш звук детектора, береш болти і кидаєш перед собою. Все, до зв'язку. Тут здається шапточка. Або нема. Це взагалі не ламається. І... дайте вийти звідси, будь ласка. Екс, що наступний раз? Можна ще патронів забрати трохи. Але я думаю, я просто піду вже на блокпост до спритника забрати флешку. Аптечка плюс. Допоможи, брате! Візьми з трупа аптечку! Я не можу дотягтися! Ти як живий? Дай аптечку, будь ласка! Та що так, кров стрілять, аптечку дай. Дякую, нічений. Я бачу, ти нормальний мужик. Справився, що я в своєму таборі обов'язково передам, що ти кажеш. Так. Дуже крута ничка. Збираєте пістоль, патрони. І... файно собі так живете. О, і тут стоїть аж щось. Патрони тратити не буду, поки що на вас мені вина треба. О, найс. Друже, не роби шуму! Давай поясню ситуацію! Привіт, друже, Вовк нас уже попередив. Якісь додаткові питання є? Так, скільки бандитів у таборі? Семеро, восьмеро. Двоє біля воріт, двоє у будівлі справа біля багаття, двоє у будівлі ліворуч. Там і спритника тримають. Ще двором час від часу хтось швендіє. А так, наче й усе. Ну що, почнемо із Богом? Ні, я спробую сам, щоб шуму не зчиняти. Ну дивись, якщо що, краще Рембов. А, в принципі, якщо взяти перший варіант, то нам просто менше грошей, здається, заплатять. А якщо другий варіант, то це по ідеї трошки важче, тому що ми зараз будемо самі стрілятися проти бандюганів. Опа, лівер папір. Мінус 2 це вже непогано. Сильно, бачите, я б не хотів. Стоп, а вони типа що вообще не цей не викупають щось. Тихо, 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 не стріляйся. Що ти там підриваєш? Ідем. Виходь, якщо не баба! Мама! Ой-ой-ой! А це точно мастер? Іде. Та за що? Все, зажмуся! І куди? Ти що, безсмертний? Ще один, здається, лишився. І все. І все. І тут? Криса. Іде.
Там, до речі, спритник сидів. Але поки ми всіх не вб'ємо, спритник буде сидіти і нити, що спасіть мене. Навіть якщо ви до нього в притул підійдете і скажете, ходи зі мною. Де та падла сидить? Я надіюсь, ти мені зараз не пригостиш мене нічим смачним. Дропи, наприклад. О! Дякую за підписку. Ой, за трояночку. Мать вашу! Мене рятувати би хтось чи я! Дякую. Так, підожди, тепер сиди. Не буде ніхто рятувати, поки всі трупи не золотає. І пістолети мені теж давайте. А не орити. Нам треба все. Все, що погано лежить, все наше. Так, тут те, що дещо погано лежить. А нічого не відбувається, трупів я лутаю, подожди. Де пістолет? Де пістолет зникав, падла? І всі. Так, а який в нас найкращий дробовик? О, чекай, я вже біжу. Не ори. Спасибі, брате. Навіть не знаю, як тобі віддячити. Можеш мені грошей дати, я не проти. Оце спасибі, брате, оце виручив, навіть не знаю, як і дякувати тобі. Слухай, мені потрібна флешка, котру ти ніс Краморові. Вона при тобі? Є таке діло, флешка була надійно захована, а ці бики навіть обшукувати як слід не вміють. Ай, добре, забирай. Ти мені як-не-як життя врятував. Спасибі, а де ти її ховав? Мало що може придасться, коли... А, пригодиться. А, не нищи пояса, не бійсь. Я давно на Крамера працюю, ховати інфу вмію. До речі, я бикам наплів про схованку з артефактами, то вони одного туди відправили. Схованка там справді є, однак артефакт лише один. Якщо хочеш, дам тобі координати. Ну давай. Тільки не забудь, там звірини всякої багато і бандюк. Що туди відправився, теж не із совочком. Так ти будь обережний. Спасибі, дядьку. Ой, ти який файний хлоп. Тобі спасибі. Тебе робота, здається, є якось. Найти вдосконалений костюм. Давай. Поки сидів у полоні, чув, що бандити розмовляли про схованку. Де вони хабар складають. Вони куртку якусь там кльову тримали. А в тому схроні якийсь монстр поселився. Та такий якийсь монстр, що вони тепер ходити туди бояться. Принеси мені ту одежинку, як твоя ласка, а я вже з тобою розрахуюсь. Ти б розрахувався і не флешкою перед тим, ну, давай. Все, поки що... Що, ти світишся у мене завданням? Вроді все, чого ти в мене світишся, а? Що ти в мене світишся? Скажу. Принести замовнику обіцяв. Ага. Вони ще не можуть цього обіцяв, в смісі. Маю принести. Такс. Буду ждіть. Треба за цією курткою збігати спочатку. Що ти збираєш? Я не збираюсь рухати. Там здається собачка якась. Не одна. Не трогай мене. Собачка. Собачка. Очка. Очка. Собачка. Очка. Очка. Біжи. Біжи, Форест, біжи. Головне зараз, щоб не... Мені хватило стаміни. Все, тепер можна бігти все спокійно. Демо здамо оцю всю байду. Камеру. Тому що Сідорович. І... Ідемо вбивати... військових. Ще якийсь зробив, підняв. А він зрівно гірший. Лайфхак. Як получати більше патронів, особливо коли ти граєш на майстері. Розряджати все, що бачиш. У того, що по-іншому патронів може не вистачити. Він навіть до бази не дійшов, я йому вже приніс його куртушку. Її, в принципі, можна залишати, але мені вона не треба.
Його я спокійно її віддаю. Чого тут ще сидите? Ви можете вже туди йти, в принципі. Ой, собачки! Я вас дуже люблю. В скобочках ні, не рухайте мене. Я не буду рухати вас. Правильно, стріляй, стріляй. Тільки не повні, будь ласка. Так, треба засейвити. Можна так зробити. Все, сейв є. Ствол униз. Щоб потім ми могли спокійно, якщо що, відкатитися до попереднього курсіва, тому що в нас постійно тут ці квіксейви тільки одні. Повернувся! Записується постійно. А, повернувся, вітаю міченого. Як успіхи. Чого вітаю міченого? Я... Може помилка просто, бо я щось не розумію. Ситуація прояснилась. Флешка з інформацією де? Ось вона. 1500. Щось цей трошки. Зажав, мені здається, гроші, ні? Ну ладно, спецзавдання є? Мічений. Я тут подумав на дозвіллі. І хочу тобі дещо запропонувати. Угу. Тобі ж, власне, потрібно шукати свого стрільця, так? Припустимо. Загалом на стрільця маю дещо. Є такий сталкер. Кажуть, дорогу на північ зони знайшов. А місця там не хожені. Просто тобі клондайк артефактів. Отак. Значить, я допоможу тобі його знайти. Але, як ти сам розумієш, не за красиві очі. Доведеться відпрацьовувати. Зрештою, вигода нам обом, ти свого стрільця на той світ. Та що, може, дізнаюся, що з тобою трапилось? А я дізна... Ну, скажімо, свій гешефт від співробітництва теж матиму. То як? Згода? Що за гешефт такий? Ладно, давай, продовжуй. То слухай, ми з іншими торгівцями хочемо відкрити шлях на північ до центру зони. А ближче до центру... Хтось або щось не дає пройти. Розумієш, є там місце, де мозок закипає. Моторошне місце. Біс його знає, твій стрілець там прослизнув. Але до справи. Мені передали, що вояки у будівлі колишнього НДІ «Агропром» щось знайшли. Якісь дуже серйозні документи, явно пов'язані з центром зони. Отже, треба їх у вояків забрати. Зрозумів, до чого я веду? Ну, типу. Здається, зрозумів. Якщо здобудеш документи, до мене не тягни. Неси їх одразу барменові. Він заправляє справами у сталкерському барі сторенгенів. Координати я тобі перекину. Усе зрозумів? Проблем. Да, зрозумів. Ідеш на північ через смітник. Потім повернеш на захід і за пару кілометрів вийдеш до агропрому. Будь обережний, на смітнику сильна радіація. Отже, раджу прикупити в мене антирада чи горілочки. Ну, хай щастить. Зараз подивимося за горілочку і за антиради. Мені ще треба робота якась. Втекти після псевдо-собаки. Щоб піти вбити ту псевдо-собаку? Від торгового представника. Прикинь, тут недалеко крутиться якийсь дивак, який усім каже, що є моїм торговельним представником. Наче користується моєю репутацією. А потім фуфло впарює. Поламану зброю, порепану броню, прострочені консерви. У мене тут уже сталося пара стрілок із незадоволеними. Коротше, мені потрібна людина, яка поспілкується із торговельним представником, аж до статевної кондиції того самозванця. Поняв, беремося. Типа найманців. А ще мені треба ще робота. Медуза в мене є? Так, в мене є медуза. А бляшанок конс... А давай не умнічай. Медузу на... Тримай. 1500 і горілка козаки. Іде. Ам'яна квітка в мене теж є. 3000 і горілка козаки. Що в тебе ще? М'ясо.
Шмат м'яса в мене теж здається. А, ні, кров камень. Ну, шмат м'яса тоді не принесу. Висити місцевість від мутантів. Давай. І... інше все поки що я не буду. Це скидаємо, це скидаємо. Це все теж нам не надо. Та і в принципі усьо. Грілочка в нас є, якщо що, від радіації не помре. Жити можна. Непогано. Ну, гарний товар. Молодець, парубче. Ай-яй-яй, дякую за холодно. Що, гра засильно чи я засильно? Чи... вдалого тобі полювання, а? Сталкере. Куди? Типу, самому собі, ну я можу мікрофон ближче підставити просто. Так, краще? Швидко зброю сховав. Давай не тикай мені туди, а? Мужик, прибери зброю. Нормально? Нормально. Просто якщо я буду урати, то буде дуже голосно. Добре, добре, все, не урі. Я почистив АТП, там уже чисто. Медуза, аптечка, бринт, фора, граната F1, патрони. Мені здається, фору він якраз таки видає, ну і ще щось додаткове, якщо ми зачищуємо це самі. Якщо ми зачистимо з його тімейтами, то буде трошки менше всього. Так, а що там він мені сказав? Ого, хлопці кажуть, ти дав жару, що треба. Ось тримай трохи грошей, це так на пам'ять, нарахуючи моєї величезної подяки. Окрім того, є тут в мене ще дещо. Які гроші? Він мені ж вроді грошей не дав. Не пишу, що він мені гроші дав. Класно. А, мені потрібна робота, знищити лігвище кабанів. Без питань. Це є в нас із товаришем схованка тут недалеко була. Точнісінько за АТП. Там ще дерева густіше ростуть. Те, що треба, коротше. А там недавно кабани лігвище собі влаштували. Виходить, що до схорону там тепер не достатися. Допоможи, убий кабанів, а я тобі віддячу. І за себе, і за друга. Цікаво, хто? Його друг. Окей, добре. Я беруся. Дякую, дзенькую дуже. Роботи більше немає. Що нам ще треба? Ствол униз. Ти мені сам той ствол дав. В смислі вниз. О, тепер появився тут тайник зверху. Ствол униз. Схорон. Можна забрати. Отута. Три аптечки цілих, ніхрена собі. Це непоганий хабар. Піти спочатку кабанів замочити. Повернути з по виногороду. Яку виногороду, якщо я ще не зробив нічого? Що з цими багами тут? Так, добрий вечір, кабаноси. Ходь сюди, свинка. Свинка. Свинка померла. А де ще одна свинка? Свинка. Свинка Пепа дала ножку. Трубчик. Зброя, без зброї, трубчик. О, ще артефакт. А в нас є вояки. Поки що я ще сюди не піду, але... Ой-ой, вони дуже близько, якщо їх заграти, вони підуть на село новачків. А нам це не треба, правильно? Правильно. Швидко зброю сховав. Давай не тринделінькай, будь ласка. Мужик, прибери зброю. Так, по суті, нам куди треба? Нам треба... А, до речі, представник тут. А не. Будь ласка. Собачки, собачки. Нам, коротше, треба туди спочатку збігати, я думаю. В принципі, я особо багато на собі багажу не маю. Збігаю до псевдособаки, може вдруг виб'ю хвоста. Так, заберу спочатку тайники тут схорони. А потім. Потім нам треба що там щось когось вбити. А, зачистити лігво. В принципі, не проблема. Так, ящик, якщо я не помиляюся. Трошки в такому доступі. Інтересному, отут колючка. Радіація мінус 10, кровотеча плюс 100. Враховуючи, що в тіні Чорнобиля артефакти взагалі ніякі. Ну, дуже мало корисних є. А оці, це взагалі бред. Їх юзати... не треба. І просто продати. Дайте мені артефакт, будь ласка.
Забрав, забрав, найс. І ще одна нитка тут є. Хопс, хопс. Отут, вона зараз вниз впаде. Там, коротше, приціл. Петронс до колошна. Ще тут є. Це впаде вона. Де воно? А, вон. Що, верніше, не приціл, а глушник. Можна на пістолет одіти. І там наше щось, здається, калаш теж можна прикріпити. Або на МП5, або на калаш можна. Тут головне оці червоні і оці бочечці не вдарити. А то буде бобо. Так, костюмчик ми заберемо. Дякую за підписку. Це ми все полутали, але ще там якийсь труп валяється, я його забув. Теж непогано. Все, йдемо далі. Йдемо чистити мутантів. Мутанти. Тут головне їх не провтикати, бо то, що вони, якщо розбіжуться, то потім сищи не сищи їх. Розбігаються по всій... Розбігаються по всій зоні. Спокойтесь, будь ласка, собачки. Іди сюди. Бігти не можу. Куди? А вона, походу, в аномалію зайшла, але не здохла. Що вона не здохла, це хреново, бо то, що мені здається, що вона остання якраз таки. Свинки Пепе. Ой, чого вас там так багато? Блін, його тепер фіг вгадає, хто собачка, яка відносилась до місії. Непонятно. Ось. Здорово. Подожди. Я опять бігти не можу. Собачка, хватить бігати. Помри просто і все. Тобі легше буде, і мені. Так, окей, це не було останнє. Ненавиджу це завдання. Опять-таки вони це розбігаються. Це що таке? А, це собака. Стоять. І що, танк чи що? Ну і куди? Ти кончено, ну стій. О, дякую за подарунки. Дякую за подарунки. О, все. Вояки зробили мою справу. Побивали. Дякую за подарунки. Подарунки трошки відволікли. Так, тут тропака ще треба обшукати. Типу ми получаємо інфу пробратися на залізничний насип. Залізничний насип теоретично це оця штука. І що можна зробити? Можна прийти отут, кидаючи болти. Так, кинув болт і погнав. Ну, я цього робити не буду. Це, як на мене, важчий варіант. І поки що мені, в принципі, ще туди не треба. Тому я піду цього чувака вб'ю, який вже майже підійшов до нас якимось макаром. Він буває, що взагалі сматується з кордону. Я от не пам'ятаю, чи той трохи... Ви звідки тут взялися? І торговий представник, я не знаю, чи він вороже налаштований, чи ні. Мені ще здається, що вороже. Та єп... Я забіг в аномалію. Стільки тих аномалій розкидано. А ні, він не ворожий. Можна його навіть ножичком
Бемс. І все. І нема торгового представника Льошка Мутного. Ну, в принципі, ім'я відповідає дійсності. Так, більше вроді нічого немає. Нам треба псевдособака. Псевдособака десь отам шастає. Спереду. О! Собачка. Біжи, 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 біжи. Опа, хвостик. Спасибо. Все, до побачення. Мені більше звідси не треба нічого. Просто мене трогайте, і я буду радий. Все, дзенькою барзо. Побачимося колись. Ствол униз. А, добре, добре. Я з приводу завдання. Завдання виконане, а ось і гонорар виверт. Де нам дали артефакт. Артефакт, в принципі, безполезний. Мені потрібна робота, знищити мутантів на фермі, я беруся. Тут хоч і межа зони, але новачкам тут не солодко. Ой, сорі. Дякую. А бандити то ще півбіди. Вони хоч людську мову розуміють. А от із мутантами зовсім зле. Влаштували собі лігвище на кинутій фермі. Єдине гарне місце для привалочного табору зайняли. Якщо зможеш очистити ферму від мутантів, буду вдячний. Ми вже його взяли, це завдання. Більше в нього нічого немає. Торгувати. До речі, можна їм продавати артефакти, але в них особо грошей багато немає. Ну, секунду. По якій ціні? Не по повній. Повну ціну можуть дати тільки... Тільки хто? Тільки вчені. А до вчених нам ще... Ще нормально тут опетляти. Тому... От ти що? Що притягнув? Не знаю, що я буду. З приводу завдання. Що я зробив? Вбив цього чувака. Той, що торговий представник. Нам дали патрони. Жекан це на дробовик. Здається, вони стріляють вдаль. Добре. Радість туриста це тушонка. Вивер це артефакт і тисячу. Ну, в принципі, тисячу гривен. Значком рублів, звісно, але... А, тримаєш оті... Від псевдособаки теж патрони надавали на дробовик 1500. Що в тебе ще є? Матм'яса в мене немає. Усунути двох бандитів на смітнику можна, в принципі, взяти. Певний час тому одне з кращих місць зони стало недоступним для поціновувачів прекрасного. На смітнику... Еге, саме на смітнику є за закуток. Начебто нічого такого, але там... Тебе полишає увесь сум. Там ти забуваєш про бруд, про гроші, про кров. Точніше, забував. Тепер там сидять два брудних виродки, які погрожують пустити кров в кожному, хто не заплатить їм за відвідування цього краю. Усунь їх, бо мені туристів нема куди водити. Поняв, без проблем. І їх наче і не бачив ніколи в житті. Так, далі що у нас є? Бити сталкера новачка, це можна теж взяти. Є отут один, усе навколо нишпорить, під новачка косить, та тільки дивний він якийсь. Тож якщо він непомітно зникне, це буде послуга мені. Розумієш, про що я? Я беруся без питань. Так, торгувати, мені здається, маю що тобі скинути. Оце мені не треба. Стільки патронів на дробовик мені теж не треба. Ці, здається. Летять далеко, збільшення дальність та бронебійність. Оці зашкою без полункової кули зазвичай використовуються для полювання на великих тварин, але підходить і для інших цілей. Ну, не треба мені дробовик. Артефакти. Напевно, все-таки просто з собою поки що поношу. А там далі буде видно. Вже 140 патронів на калаш, а ми ще калаш в очі не бачили. Така курточка є аж за 60 тисяч. Ще борзий. Непогано. А так би завжди. Ага. Так, все, сейвимося і гнали далі. Вдалого тобі полювання, сталкере. Так, дякую. Стоп, а кого мені там треба вбити? Мені казав, за якого... А, стоп. Я тут думаю, що перед якогось свалив. По ідеї він мав би бути взагалі на цьому. В селі новачків.
але кудись свалив. Ну, почув щось неладне. Окей. Ну, поки що підем. Страждати, не знаю, фігньою, не фігньою, но... Зараз будемо бити військових. Я, може, засейвлюся так, щоб... Якщо що, я задовбаюся їх вбивати. Просто відкатитися і... І це його... Божні ці пістолети, звісно. Не стріляйтеся, я добрий. Чотири патрона в голову, це нормально взагалі? Ой, це, звісно, самий такий марудний варіант такий вбивати, але після цього у нас будуть калаші, тачки, день, все, що треба. Мінус два. Та розрядися. Та я в трупик скину, бо то, що вони потім пропадуть банально. Так, в принципі... Не стріляй. Можна постріляти із калаша. Патронів трохи є. Або... А що з пістоля. Не стріляйся. Ти ж хороший, я знаю. Ой-ой-ой-ой-ой, коли оці штрихи йдуть, це вже... Тут треба доставати волину. Вони якісь супер броньовані, і вони не пробиваються. Пацани, не надо? А ви типа мене не бачите, що? Бачите мене. Ой, ти що тут забув? Хто там труп? Мені здається, тільки всі твої друзі полягли тут, а я поки що тут живіше живих. Та чо ти клин? Ти може впадеш сьогодні, ні? Скільки тобі по голові треба попадати, Альоша ти? Найс. Так, тепер це все треба позбирати. Кинути в якийсь трупікс. Щоб воно не попропадало. Отдай. Це вже тобі не пригодиться. Так, тут носі калаші. Сейвилися. Сюда, сюда, калаші отдай. Так, окей. Тут у нас два заряджених калаша. Привіт, смуги. Здорово, топ-топ. Привіт, привіт. Ай, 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 ай. Це, не стріляйтесь больно. Мінус один. Ну,
нас можна і з пістолета постріляти, звісно, трошки довго може бути. Ну, давайте, лягайте вже. Він щось взагалі не падає. Речі тебе дуже тихо чути. Прям сильно-сильно тихо. Може попробую цей викрутити звук, бо... Не знаю... Гра по ідеї не мала би перекрикувати мене, але... Так, звук гри в два рази голосніше. Ай, та ви ж по мені щойно не стріляли, що сталося, я не поняв. Ти будеш сьогодні падати, ні? Скільки я йому раз вже попав? Ну, може я в голову прям не попадаю, але принаймні цілюся туди. І ми ще так по барабану. Ми з Карлом тобі роботу хочемо запропонувати. Яку роботу? Мені вистачає роботи в житті. Я вон цілий рік не стримив нічого. І ще в мене скоро мотик появиться, в мене взагалі часу не буде, щоб щось стрімити, якщо це кажу, щоб стрімити, щоб ще щось працювати додатково. Приємну для тебе роботу. Приємна для мене робота, це я навіть не знаю, що має бути таке. Так, засейвимось ще. Це В3. Ага. Заткнись, будь ласка. Ти куди побіг? Ні, ну що за бред? Напишеш в ДС, дам інфу. Окей. Попали! Вже не попали. Вже вбили. Опа, зараз перестрілці прям погано було чути. Кого? Мене? Ну от і перша смерть. Здається перша. А так все гарно починалось. Стоп. Чо їх троє ж? А. Братишки, не могу більше. А, ні, вроді зброя не це, не пропала. Ні, не пропала. На цьому дякую. О-о-о. Де ти штрих? Оди сюди. Я для тебе дещо маю, пару патронів. І все. Більше нічого не маю. Все віддав. А, в око щось попало. О, ля, який калашик. Повністю новенький. Це я розумію, пісня. Подай сюди, то тобі вже не треба, як я. В принципі. Казав до іншого, але тут ще якийсь штрих десь злазить. Тому треба бути на чеку. Що, нічого нема? Енергоси. Все випито. О, тут ще калаш лежав, нічого себе, я даже ніколи не бачив. Ой, вже перегруз. Перегруз це хреново. Зараз скину все. О, мені не треба тут в трупешник. І піду доб'ю того чувачка одного. І тут є ще дещо полутати того. Два калаша нових.
До речі, я тільки зараз помітив, що тут пишеться вага, і я так догадуюсь, що чим більша вага, тим більше в ньому патронів знаходиться. О, здорово, братішка. Все. Більше тут нікого немає. Тільки я один. Так, що у вас тут валяється? Все, що валяється, все мені треба. Можна присісти самі. О, патрончики. Так, що це у нас? Ковбаса, бінти, аптечка, енергос. Все як уложено. Такс. Телевізор можна виключити. Його вже нема кому дивитися. Ор, там привіт. Все, вроді я звідси забрав, якщо я не помиляюся. А я можу помилятися, бо там мені здається, що щось наверху може валятися. Але за цю інфу я не знаю, так що не буду тут пригати. А типу хорошів. Та фігеть похорошів. Набрав кіло так, нормально. Дякую за підписку. А тут ще наверху щось може бути. Ненавиджу перегрузи. Драдійка якась. І пустота. Окі-докі. Генерала ми залутали, в принципі. Зараз ще одну фішечку заюзаємо. Підемо, продамо всі калаші Сідоровичу. Так, це моє. А для початку мені це все треба поперезаряджати. Розрядити, розрядити. Ай-яй-яй. Де мій калаш? Все, це мій калаш. Да, до них написано 3.02, 2.7. 2.7 це значить пустий, окей. Весь... Можна я твій труп потягну, будь ласка, shift? Все, твоя нога піде зі мною. Це трошки буде довго, але зато ми багато грошей залутаємо. Даже відносно. Так. Кому я віддав калашики? Тобі. Тепер, а давай їх назад. Так, розрядити, розрядити. Все, розряджаємо. І сюди скидаємо. Так, це сюди, сюди. Це взагалі поломаний в хлам. Це я, походу, з нього і стріляв, що він мене клинув. Якщо не можеш побачити глядачів, тоді пишу. Гей. Я не гей. Таких можу побачити. В п'ятіку пишуть. Так, це нам не треба. Це попередній був мій. Це там теж не треба. Все, а так. Потягнули ножку далі. Макс, напиши в чаті, я тобі скажу. English or Spanish, бля. Так нечесно, тут одна людина знаходиться. Ну ладно, не одна, але... Але друга людина не в темі. Переїхав новий вид на фоні. Та-да. Ну, привіт. Диви, що я тобі приніс, Сідорич. Мені здається, тобі таке понравиться. Я надіюсь, мені не треба буде зараз підійти. О, все найс. Так, головне свій калаш не продати, який заряджений. Із... Так, це не моє. Це не моє. Це теж не моє. І це не моє. І це тим більше не моє. Це моє. 2,7, 2,7, 2,7. Це теж 2,7. А до цього інфловий. Дуже краще мого. Але ладно, пісне. Оце нам нафіг не треба. Відпусти його з нами ВПА. Нам треба самому її. Та вона мене не тримає. Ну, в смислі GTA. Патрони нам стільки не треба. І куди б діти артефакти? О, ще два пістоля. 2600. Не знаю, наскільки воно того варте, але... І нам треба. Непогано.
Тим більше скоро вийде сталкер другий. Це відбувається підготовочка. А, о, точно, я згадав давно. Не був би таким впевненим. Ну, от якщо не вийде, от тоді подивимося. Побачимо. З невеликим онлайном трошки важко. Я з приводу завдання, значить, мутантів. О, мені висвітлюється, що мені можна з ним, треба з ним поговорити. Нам треба бігти далі. У нас є калаш, у нас є все, що треба, для того, щоб нормально себе чухати. Тараша одних військових переб'ємо. Буде взагалі пісня. Зараз будемо військових тикати. Ні, ну теж етап, тому що у нас було прям кілька людей, і там група, яка прийшла. Кого не спитався, кажуть, що через тебе почали грати. Ого. Ну, це, звісно, прикольно. Говорити, тут прохід заборонено, сталкер. Мені треба далі. Грошей у мене немає. Тоді гуляй туди, звідки прийшов. Розживешся, приходь. А вирішиш пробратися нишком, як собаку пристрелимо. Ну, ти сам вибрав свою долю. Майор Кузнєцов. Ти як не здох? Ти падла. А ти не будеш дихати сьогодні? Охренеть. Це що вообще таке? Це штріх не здох від одного постріла в голову в упор. Це взагалі законно? Два штриха лишилось. Але цих я вже не буду калаші тягнути. Мені впадло. Ай. Ага, да. О, хвостик. Так, все. З цього моменту прям все не лутаємо, тільки то, що нам треба. А треба нам не так багато. Боже, правда. Вам не сильно дощ бігачить в ухо? Сильно? Ой-о. Може, отак даже. Так мало б бути краще. Набагато. Зараз позбираємо всі патрончики. Ідемо далі. Де калаш? Калаш де? Я питаю, де калаш? Пусти нам не треба. Так, хавчик. Горівка. І... А, тут рубши. Нелутаний. І тут десь наверху є хрони якісь, я так поняв. Судячи по значку. А, ну в принципі я знаю, як все залізти. Напевно. Ей. Ой, не то. Да. Ізі-бізі. Патрончики і аптечка. В принципі норм. Дякую, що додивилися до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось ці відео, і ви вже поставили лайк, написали коментар та підписались на канал. Якщо ж ні, то зараз саме час це зробити. Також нагадую, що в мене є Twitch, на якому я проходжу цю трилогію. Також я буду проходити Stalker 2, як тільки він вийде. Тож, щоб не пропустити, приходьте туди та фоловтесь. І також у мене є телеграм-канал, у якому я вам нагадую про свої стріми, також розповідаю про своє життя. Тому, якщо вам цікаво, переходьте туди за посиланням в описі відео. Що ж, ще раз дякую вам за перегляд цієї серії. До наступного відео!